Всім привіт! Сьогодні на пошті отримав таку посилочку, такий девайсик невеличкий, і будемо робити розпаковочку. От я вже на пошті вже чуть-чуть там щось подивився, будемо продовжувати. Так, що ми бачимо? Інвекторний зварений полуавтомат. Ось. Давайте дивимося, що тут, який у нього комплект. Так, дивимося рукав. Рукав довгий. Скільки тут метрів? Один. Два. Ну, майже до трьох метрів. Це вже плюс. Плюс. Хороший, можна достати куди-то. Так, що у нас тут? Я так розумію, це буде, мабуть, ручка туди. Сама документація. Познайомимося потім. Щотка. Металічна. Так, ну тут тримач для електродів. Щиток такий. Тримач. Клемма. Кремник, мінусова клемма. Ну і сам девайс. Ось такий має вигляд. Невеличкий, компактний. Ну і само собою, тут у нас є ще проволока до нього. Так, дві бухти проволочки. Ну і наконечник. І так, друзі, чого я надумав собі такий полуавтомат купити в господарство? Тому що от бувають такі деталі, які вже електросваркою я не можу зварити. Ну все буває, як то кажуть. Є в нас, є в мене в господарстві якісь там машини, мотоцикли, там, туди-сюди, як у кожного. Ну і стало питання, який полуавтомат взяти для господарства? Щось таке серйозне варити я не збираюсь, там подварити... По мілочовці, полуавтомати є різні, з різними функціями, різних фірм. В першу чергу я, звісно, зайшов в інтернет, подивився, чим там хлопці варять, ну, щоб оприділитися для себе, що мені краще підійде. І от мій вибір упав на отакий полуавтомат флюсовий, без газу. Отзыви про нього нормальні, навіть дуже хороші. Ну, думаю, чого б його і собі не заказати. Подивився в інтернет-магазинах, які ціни кого іменно на таку продукцію, яку я хочу для себе взяти. І знайшов я такий інтернет-магазин під назвою Варез, називається. Це місто Миколаїв. Ну, і я так... По ціні подивився, все мені підійшло. Значить, і там, у цьому інтернет-магазині Варез, я заказав такий собі девайс. Може, хто захоче придбати собі такий апарат, ссылочка буде в описі, я там поставлю. Так що, приступимо до складання і зараз попробую його якось випробувати на чомусь. Бачу добротний такий шнур. 1.5 мм, це вже хорошо. Включаємо його одразу. Отак. Так, на задній панелі у нас вентилятор і кнопка включить-виключить. Спереді у нас тут є табло електронне і три режими сварки. Це виходить, що електродами я можу варити і можу варити флюсовою проволокою 0,8 і 1 мм. Ну і тут кнопка вибору, чим ми будемо користуватися. І тут, чим-то, я так зрозумів, у нас є регулятор самого струму. По передній панелі у нас, в принципі, все. Тут підключення самих кабелів осталось. Я так дивлюсь, вроді би дуже якісно, нормально. Так, що, давайте подивимося, що тут ще у нас кришка як відкривається. Ага. Відкривається кришка, це так
Катушка сюди ставимося. Я не знаю, як вона ще відкривається, ну тут таке. Так, ну тут такий простенький механізм. Так, подача проволоки. Ну, будемо бачити. Давайте глянемо на самі кабеля. Кабеля до електросварки. Ну, що радує, то що оцей тримач сам по собі, не який-небудь китайський, хоча воно все китайське, але якісно виготовлений. Тут текстоліт гарний, пружина сильна, мідний тримач. Це плюс китайцям. Так, а ну масу. Ну, маса теж, я вам скажу, що гарна. Пружина сильна, маса то, що треба. Молодці китайці. Так, далі що тут у нас виходить? Сам рукав. Сам рукав. Ну що, в нормальній оплітці. Тоже так само текстоліт хороший для з'єднання. Довжина рукава, як я вам говорив, вже десь, мабуть, до 3 метрів. Це теж плюс великий. Що ще тут? Тут теж текстолітова гарна ручка. Так, подача. Ну, в принципі, нічого такого. Це якісно добре зроблено. Такий щиток. Це супер щиток, я вам скажу. Тому що таким щитком можна підлізти під машину і що-небудь там і приварити, і чуть прикритися. Наконечник для проволоки на 0,8 мм додається, теж такий ще. Ну і в комплекті до нашого полуавтомата додається отака флюсова проволочка, полкілограма. На 1 мм. Докупив я ще, правда, отаку собі зразу бобінку. 0,8 мм товщини проволочка флюсова. Тому що для чого я її брав? Я її брав для того, щоб зварювати якісь такі тонкі деталі. Ну, будемо казати. Щось грубше я можу електросваркою приварити. А що на щось тонке, то бажано. Хотів давно вже придбати її, думаю, нехай буде в господарстві. Ну що, пробуємо якось, встановлюємо проволоку і будемо випробовувати її зразу ж. Включив я рукав, підключив я проволоку, поставив поки що міліметрову. Протягнув, все нормально. Навіть і пробував щось там уже варити чуть-чуть. Зараз покажу вам, як вона варить на міліметровій проволоці. Так, товщина металу у нас 2 мм. От, зараз я вам покажу, як вона заварює. І так, що ми тут бачимо? Ну, що, звісно, не ідеальний, але і не непоганий. Варить вона хорошо міліметровою проволокою. Тут я пробував ще нержавейку якусь таку варити, піщевую. Давайте ще попробуємо. Нержавейка якась, не знаю яка, в принципі, пищевая. Варить теж хорошо. Пробував я варити отаку жесть, тут виходить 0,3 мм. Це кровельна. Звісно, вона її палить. Попробую поставити катушку 0,8 мм проволоку.
і ще попробую, чи вона заварить. Ну, бажано було б, щоб вона хоч щось варила. Таку тонку проводити. Заправив я цю 0,8 мм проволоку. Значить, то я попробую заварити цю саму тонку 0,3, мабуть, тут до 4 немає міліметра. Кровяну жесть. На мінімальних амперах. Що то воно нам покаже? І так, дивимося, що у нас вийшло. Щось заварило, в принципі. Тут майже до кінця. Ну, я вам скажу, що заварило воно і нормально. Одарувати не можна. Так що, якщо при певному опиті зварювання, можна варити 0,3 мм отаку кровельну жесть. Ну це вже радує, радує. То що можна все ж таки таку тоненьку жесть і як-небудь заварити такої 0,8 мм проволоки. Це хорошо. Тут у мене є отакі ще листочки, я от вже пробував. Тут у нас 0,5 мм. Ну що, теж варить. Варить, нічого тут поганого немає. Варить. І так, друзі, попробували вже ми міліметрову проволоку, 0,8 мм теж попробували. В принципі, вона варить, нормально варить. Давайте ще попробуємо, як вона варить електродами троєчкою. І так, друзі, відключив я цю рукава. На місце рукава підключив я масу, на плюс підключив держатель електрода і зараз буду включати, попробую, як вона варить електродом троєчкою. Так, включив. Поставив на мінімум. Переключаємо, ставимо в верхнє положення для зварювання електродами. Так, поставив я на 100 ампер. Пробую, чи вона варить на 100 ампер. О, варить. Варить, але ж... А ну, щас. Нормально. І так, поставив я 100 ампер на сварці. Взяв електрода, дивлюсь, він горить, все нормально, плавить, але він не проварює, не прогріває метал. Поставлю я 150, ну 152. О, чувствується дуга, бере зразу. Ух ти! Друзі, на 150 то багато вийшло. Метал у нас двоєчка. Пече як не треба піти. Давайте зменшимо на 120. Так, положив я пішов. Варить нормально на 120 ампер троєчка електродами варить вроді би хорошо, тут нема нічого. Сварщик не дуже то, але ж варить вона ідеально. Так, можна поставити на 115. Буде ще на 110, будемо казати. Так, поставив на 180, попробую, як на 180 ампер робить. На 180. Що можна сказати?
варить ідеально. На 180 вона наплавлює, заплавлює все, що треба. Так, ну що, в принципі, електрод тройка. Ну, марка там не має значення, який, чи моноліт, чи якийсь другий, чи Дніпро. Ось вона варить на 150 ампер, вона варить отакий шов. Шов, звісно, ідеальний, тут нема до чого придертись. Так що, так як сварка, то вона теж себе гарно зарекомендувала. Провів я тестове випробування своєї сварки. От, що можна сказати? Відносно проволоки. Проволоки варить теж хорошо. Якісь деталі, в принципі, можна варити. Що міліметрової, що 0,8 мм. 0,8 мм тоньшу метал варить, а міліметрової вона вже варить, будемо казати, як електросварка. Може там 2 мм варить і так далі. Ну що я поварив? Поварив я 0,8 мм, поварив я отакі листочки. Мені було проще поварити, поварив. О, тут теж. Тому що вони тут 0,5 мм, і такою сваркою воно палить. А от флюсової проволоки нормально все йде і можна варити. Так що мене це задовольняє. Дуже сподобалось мені варити простими електродами, тройкою, наприклад. Виставляєш певні ампери там, при 100 ампер, 120, 130, вона троєчкою варить просто на ура. Пропалює метал дуже хорошо. Так що, одні плюси поки що, не знаю. І так, за неї я віддав 3530 гривень. За такі гроші я довольний. Тут у мене вийшло 2 в одному. І флюсова, і електросварка. Так, виробник на цю сварку дає гарантію 3 роки. Це немаловажно, це не рік, як то дехто дає, а 3 роки. Але потрібно відправляти, де ви купили, наприклад, ви купили, я купив її в інтернет-магазині «Верес». І так, друзі, отакий інструмент додався мені в господарство. Свою стару сварку я, мабуть, буду продавати чи щось там. А оставлю оцю маленьку. Якісь нюанси будуть, може, з'являтися в процесі роботи, я вам там на каналі буду викладувати, розказувати, що таке. На цьому буду закінчувати. Побажаю вам здоров'я, саме головне. Ну, а всім нам миру і добра.